Параграф 37. Грецька релігія та міфологія. Олімпійські ігри. Релігія давніх греків. Олімпійські ігри. Релігія давньої Греції зародилася з міфології. Міфи давньої Греції дають найкраще уявлення про релігійні вірування давніх греків. Головними богами в Греції були Олімпійські боги. Які жили на горі Олімп? За переказами олімпійські боги захопили владу над світом, поборовши своїх батьків титанів. Грецька міфологія вважала, що світ вічний, грецькі боги схожі на людей, їхній спосіб життя мало чим відрізнявся від людського, притаманні всі людські риси, зокрема, і негативні. Головна відмінність небожителів полягала в їхньому безсмерті та надприродній могутності. Релігія греків мала політеїстичний характер, оскільки в релігійному світі діяли численні божества. Олімпійський пантеон очолював отець і повелитель усіх богів і людей Зевс. Водночас із олімпійськими богами в давньогрецькій міфології діяли герої, народжені від союзу богів і людей. Найвідомішими героями були Ахілес, ославився як герой Троянської війни та Геракл. Обоє були непереможними воїнами. Так греки намагалися ствердити ідею можливості людини сперечатися з богами, викликати їх на змагання тощо. Пізнавально і цікаво, чи могли греки змінити долю. Трі сліпі моери чуть з одиничних ниток загальний візерунок долі людини. Клото, грядуща, спрядала нитку життя з того, що потрапляло їй у пальці. Нагадаємо, вона була сліпа і тому не могла вибирати. Лахесис дає жереб, проводила нитку через мінливості долі, тягла в різні боки, переплітала з нитками інших людей, вплітаючи в загальний візерунок долі. Антропос невідворотна, перерізувала пряжу навмання, розриваючи нитки доль і обриваючи людське життя. Звісно, ясно, у сліпих пряль неможливо попросити поліпшити долю. Не допоможуть ні вмовляння, ні молитви, ні щедрі дарунки. Моери сліпі, тому діють нічого не бачачи. Тобто змінити нічого не можна, можна тільки підслухати долю, як говорили греки пошелесту і натягу нитки. Як греки спілкувалися з богами. Особливості давньогрецького культу зумовлювалися з прийняттям богів як могутніх, але зрозумілих істот, що могли за певних умов виконувати прохання людей. Олімпійські ігри. Одним з найпопулярніших занять у греків були спортивні змагання. Головними змаганнями були Олімпійські ігри, присвячені Богові Зевсу. Вони відбувалися в Олімпії. Ігри були започатковані в 776 році до нашої ери. Їх влаштовували кожні чотири роки. До участі в іграх допускали тільки громадян афін, серед глядачів не мали права бути жінки. Під час проведення Олімпійських ігор у всіх грецьких державах припинялися війни. Нагородою для переможця був вінок з маслинових гілок. Пізнавально і цікаво. У 394 році нашої ери, римський імператор Феодосій І проголосив християнство офіційною релігією і, оголосивши Олімпійські ігри джерелом язичництва, заборонив їх. Лише в 1896 році завдяки зусиллям французького громадського діяча П'єреде Кубертена та його однодумців було відновлено проведення Олімпіади. Місцем проведення перших ігор стала столиця Греції Афіни. Відтоді кожні чотири роки на вівтарі Олімпії запалюють олімпійський вогонь, який передають до місця проведення наступної олімпіади. Серед учасників і переможців Олімпійських ігор були відомі вчені та мислителі, зокрема, Демосфен, Демокріт, Платон, Аристотель, Сократ, Піфагор, Гіппократ. Піфагор був чемпіоном з кулачного бою. А Платон у Панкратіоні, поєднання боротьби і бою навкулачки.